Мордобой, да? Снова мордобой? Может, до лекарни подзвонить? Приходите, обожрёмся здесь. Вон на тепло, горячее, можно ей тут есть. О, добрый день, Андрею Анатольевичу. Как ваши справы? Что у вас новенького? Вы что, чем-то схвилёваны? Чи може щось зі шлунком? Зі шлунком, може, як в той раз? Чи все добре? Чи схвильовано? Як у вас? Може, лікарню? Може, до лікарні подзвонити? Може, вам дуже плохо? Може, до лікарні подзвонити? Схвильовано, говориш, да? Чим тоді, не знаєш, чим. Извини, Андрій, я немножко помял ваш документ, який ви мені приготовили, який відправили мені по електронній почті. Так, ви ж просили написати те, скільки грошей я витратив у цьому місяці. Ось я відправив звіт, все як треба. Об'ясніть мені, Андрію, ту затрату. А, так там ж написано. Це ж було 6 років Work Travel, це корпоратив, ми тут святкували. Ай, корпоратив, да? 216 гривен, Андрій, корпоратив? Це що тут? За такі у тебе гулянки ти устраїваєш, а? Та це я запросив декілька своїх товаришів, якщо бути чесним, то двох. От ми посиділи у трьох. Все. О, пригостил гостей, пригласил их, приходите. Андрей у нас само гостеприимство, приходите, обожрёмся здесь. Набьём пузо по полной. Извинюшка, охрип всё. Да не, мы ничего не обжиралися, вы гляньте, я ж давав вам чек, там все видно, що ми тут їли, пили, нічого такого не було. Все дуже скромно. Вторая часть твоего балета. Чек. Гениально, я читав. Три пиццы. Целые пиццы, Андрей. Даже не половинки, нет. Андрей гуляет на широкую ногу, нет. Вода газированная, 2 литра, понимаешь? Нужно каждому налить стакан. Ну а куди ж я їм налью? Ну не в руки ж, чи пити з пляшки. Кожному налив стакан, а куди ще лить? У нас же дуже багато паперових стаканів. А ти їх помив вообще? Та ні, як я їх помою? Вони ж паперові, це просто... А, паперові? А ти думаєш, паперові не моються, Андрій? Беруть люди їх, ну, потім комкують та викидають, а що з ними робити ще? Так візьми, розкомкай, якщо скомканий, візьми їх як-то, помой, приведи в чувство, приведи в порядок. Почему? Почему, скажи мне, ты не можешь просто, спокойно, после работы, да, день рождения фирмы, понимаю, возьми, налей себе водички, выпей и иди домой. Чё ты? Конечно, каждому Андрей заказал по целой пицце. Почему по целой, Андрей? Современные, это же современные заведения, закажите половинку. Закажите что-то маленькое. Я знаю, как-то поделитесь между собой. Вы же друзья здесь, товарищи, что вы здесь? Денег под целой пиццы с доставкой, Андрей. Да пройдись. Та, ну так якось не робиться. Зазвичай всі беруть, замовляють піцу із доставкою, щоб привезли, і вже вона тепла, гаряча, можна її тут їсти. Що ти з ними піцу здесь їш? Возьми, ребятам, налей чайку. Пойди вон в соседний универсам, Андрей, зайдите с ребятами, возьмите маленькую коробочку печенья. Есть же маленькие пачечки, сядьте красиво, поиграйте в домино, поиграйте в шахматы, расскажи им о странах, будьте интеллектуальными, нет здесь пиццы. Что, посидели, поели, а потом что, мордобой, да, снова мордобой, лица друг другу бить, сейчас все такие друзья, все такие примерные. Та які там мордобої? Це просто хлопці, мої товариші, ми їх знаємо вже по 20 років. Ми просто сиділи та розмовляли та їли ту піцу і все. А то я не заметив, да? А то я, Андрій, не заметив. Этого сколота здесь, Андрій, не було? Та, ну може хтось шов, може якось зачепив, може коли щось вішав.
не было здесь нюанса, понимаешь? Ну, кто ж зачепил, конечно, зачепил. Зачепил твою совесть, Андрей. Пить в офисе они мне еще здесь будут. Неплохо так же устроились. Понаприглашал. Бойц. Добре, якщо це така дуже велика проблема, то більше ми такого робити не будемо. Але мені здається, що все було дуже в нормі. Спочатку піцу з'їдім, потім кальянчик здесь, понимаєш? Потім зглядиш, і двері нет уже, глядиш, і плакати подерті, стіни вже не ті.